Прошу, Тарас. Дякую. Єдине, що щойно з'явилася ідея, що, можливо, нам є сенс пустити нашого доповідача з Німеччини першим, на всяк випадок, щоб сподіваюся, що наші технології не підведуть. Тому трошки невеличка відмінність від попередньої програми. Дякую за нагоду представляти сьогоднішніх науковців, доповідачів. Наш перший доповідач Мартин Роде є дослідником в інституті Лядніца, який зосереджений на східній та південних європейських студіях в Регенсбурзі. Він отримав у 2005 році і захистив з відзнакою дисертацію на тему «Українська історія науки» в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Заголовок «Національна наука між двома імперіями» Шевченка, НТШ 1892 та 918 роками. Дисертація була надрукована в Гьоттінгені в 2022 році. Його дослідчі інтереси включають історію науки, історія знання, фотографія як документ, націєтворення і творення регіонів з наголосом на Україні, Польщі, Чехословакії. Він зараз займається проєктом оцифрення української культурної спадщини. Серед його статей, найостанніших і ті, які ми сподіваємося скоро побачити в друці, маємо такі заголовки: «Спільнота в зображеннях. Архівні джерела до життєпису Хведора Вовка під час міжвоєнного періоду. Фотографії і націоналізація Східно-Центральної Європи. Галицькі спадщини. Український П'ємонт як трансімперський проєкт. Українська національна наука з перспективи простору в кінці 19-го, на початку 20-го століття». Отже, маємо дуже цікавого науковця, за кар'єру якого ми можемо стежити з великим інтересом. Деякі з цих статей можна побачити онлайн в цифровому форматі. Сподіваємося, що найважливіші з його студій скористаються бар'єру німецької мови і можемо їх читати англійською чи українською. Вони важливі для нашого розуміння цього важливого періоду. Отже, запрошую до слова доктора Мартина Роде. Всім доброго дня, вітаю з Варшави, вітаю зі святом. Я буду до вас говорити англійською мовою. Я дуже перепрошую, я хвилююся, що моя українська не досить добра для виступу. Я сподіваюся, що це поділитися з вами про тільки коротеньку презентацію. Чи все видно? Презентацію видно. Окей, добре. Ну тоді чекаємо. Блокується. Добре, тоді, я думаю, поки ми намагаємося, то я представлю наших інших доповідачів, і тоді ми заощадимо кілька хвилин. Окей. Френк Сисен. Наші інші доповідачі, очевидно, набагато більше нам всі знайомі, і тому вони потребують стільки нових слів. Френк Сисен є директором Центру Петра Яцика українських історичних студій при Канадському інституті українських студій. Він є професором в департаменті історії і класичної історії, головним редактором проєкту перекладу монументальної історії Михайла Грушевської «Історії України Русі». Він є фахівцем з української та польської історії, автором монографії «Між Польщею та Україною. Дилема Адама Кисроком». Також Михайло Грушевський, історик та національний будитель, різних студій, досліджень, статей, які стосуються повстання Хмельницького, питань української історіографії, ранньомодерної української політичної культури. Книжки «Релігія та нація в модерній Україні». Він є також головним редактором та публікації багатотомного збірника праць Михайла Зубрицького. Він є також дійсниченка. Ксенія Кібузинська, бібліотекарка слов'янознавства Торонського університету. Вона є доктором філософії з літературознавства в університеті Брандейс, а також має ступінь магістра з інформаційних наук та французьких і жіночих досліджень, архівах і музеях. Її дослідницькі інтереси включають історію культури Франції 19 століття, славістику та історію книги, зокрема соціальну, економічну та культурну історію авторства, редагування та друку, відгуків читачів. Вона є автором статей в річнику австрійських студій, гарвардських українських студіях, слов'янських та східноєвропейських інформаційних ресурсах та канадських слов'янських, ораторкою кількох виставок рідкісних книг в головній бібліотеці університету Торонто, в тому числі 300 років української емігрантської політичної культури, авангардний дизайн чеської книги, і майбутня виставка, запланована на 2024 рік, є присвячена жінкам-мандрівницям. Ксенія Кибузинська є також дійсною членкинею Наукового товариства імені Шевченка.
with his relocation, he immediately took on leading roles in НТШ, worked on connecting the rather isolated previously association to intellectuals in and outside of the Ukrainian lands. As we very well know, he became president of НТШ in 1897 and established an idea of national science, національна наука, and in 1904 he first used the term українознавство to describe it. The underlying concept was to communicate the Ukrainian nation through the means of modern scholarship, both inside and outside of the Ukrainian context. And even before the term Ukrainoznavstvo was coined, there was an understanding, for example, in the annual speeches at НТШ, with formulations like у нас or наша наука that pointed at the phenomenon that transcends НТШ, a distinctly Ukrainian idea or way or context of doing science. And this is what I would like to elaborate on a bit more today. The history of knowledge making in the recent decades suggests the existence of specific cultures of knowledge. They are framed by factors such as social space, cultural space, power relations. Knowledge cultures frame to a very certain extent crucial questions. How to understand, for example, what is knowledge, what is truth, what is objectivity, which sources seem acceptable to a certain group, to produce verifiable, objective knowledge, and which are not. Who is trustworthy, who is not? How do we critically need to approach certain sources to produce objective knowledge? Which truths are so fundamental to a certain culture of knowledge that there is not even a discussion about it. Particularly in the 19th and first half of the 20th century, there were a great variety of such answers. And I would like to give you one very short example, going back to my introductory words. When Hrushevsky got to Lviv University, he got a professorship with this very curious full denomination. I will translate it to you from German. The domination of this chair was a general history with a special emphasis on Eastern Europe in the Ruthenian language of instruction. The reason for this very curious term was that, according to the contemporary Minister of Culture and Education, and I may quote him, Ruthenian history is not a precise science, Wissenschaft in German here. Hrushevsky, however, immediately started to teach Ukrainian history. He had maybe he didn't had such an idea about the troubles of the denomination that the minister had. And of course, he was allowed to do this because there was an official freedom of teaching. For the young historian, Ukrainian history apparently was a precise Wissenschaft, which he had a specific methodology and a specific approach to, with which he could produce objective knowledge. The denomination of his professorship under the Habsburg flag in this case still never changed. In such a case, we have a coexistence of two different knowledge cultures, and apparently nobody interjected here because of this legal issue that the teaching in Habsburg universities was simply free. So we cannot always sharply distinguish such knowledge cultures. They may overlap, as we may also speak of a specific knowledge culture of a specific group, a group belonging to one discipline. Ukrainoznavstvo was pronouncedly interdisciplinary, first used as a term by Hrushevsky, as I told you, in 1904, and only in 1914 he more or less properly defined it. As a study of the past and present of the Ukrainian people, I'm sorry for the typo here, its attributes and specific, its territory and various conditions that influenced its life and development. So this concept, even before the profound articulation, was crucial for Hrushevsky's presidency, for the so-called golden age of Ukrainian scholarship. And I would emphasize here scholarship, not science in the English sense, because natural sciences were actually not what especially Hrushevsky decided to spend lots of the НТШ's funding on. So he had a very clear idea what kind of disciplines should become the focus and where should be especially their spatial focus. That means that, for example, this very comparatively large commission for legal studies
in НТШ around the early 20th century, as well as the section for mathematics, natural sciences, and medicine, were not close to be as well financed as humanities, especially those projects conducted by people close to Hrushevsky, like those by Franco, Nakiuk, Fedorov, etc. And in the reformation of НТШ statute in 1903-04, you can see here a draft from Franco. You will see that the first points on the humanities are very much elaborated. The legal studies, which did not focus directly on Ukraine, but on the legal status and legal affairs in the Habsburg Empire, were not included here. And you can see under point C that mathematical and natural scientific disciplines appear a little bit marginalized, to say the least. And as it's becoming obvious here in this legal commission, we had first attempts to pursue sociology, economic studies, etc., also with a direct emphasis on Ukraine, yet it was not compatible with Hrushevsky according to such concepts. And with such an exclusion, that's very important to keep in mind in my understanding. There were lots and lots of scholars who attempted to pursue such projects, such disciplinary ideas, different attempts how to do Ukrainian national science, different understandings, and they were marginalized, even though maybe they would have been still very fruitful. Hrushevsky's critics inside НТШ were therefore not against the idea of a Ukrainian national science, but against the focus of the knowledge culture Hrushevsky tried to establish here. And since the association was so much devoted to the study of nationality, it's instructive, in my opinion, to give a definition here that was used and relied on. I will here stick to Volodymyr Antonovich's definition in Tre nationalne typy. It was a paper published in Galicia, and of course, as Hrushevsky's teacher, it remained very influential. You can see in this issue that questions of what is supposed to be nature of a person, a question of race, etc., were very crucial to his definition, and as well remained influential for НТШ later on. Hrushevsky's approach to a people's history very much picked up on these ideas. We may see here which kind of national scientific studies can be understood as crucial for the research of nationality, physical anthropology, and geography especially. Yet, even though НТШ did quite a bit in the realm of physical anthropology, yet in the ethnographic commission, not the natural scientific section, which actually applied to do this, geographers, as part of the latter section, were not satisfied with the association's distribution of resources, which is exactly coming from Hrushevsky's ideas and concepts I highlighted later. Here is a criticism presented by Stepan Rudnitsky, formerly Hrushevsky's student, later on his enemy, who was simply dissatisfied with this issue, that the section did not receive a proper funding, the library was not according to requirements, and when even publications were prepared, there was apparently no funding to print them sometimes, even though for other projects there was more than enough funding. So especially when there was a conflict occurring between Hrushevsky and Rudnitsky, Hrushevsky also stopped at some point funding Rudnitsky's habilitation research on physical geography. A conflict of such a kind occurred. And this is just one of the many stories of how former students turned against the professor. According to memoirs, Hrushevsky was actually the one who motivated Rudnitsky to pursue geography instead of history. And so that's why it's all the more surprising. Yet Rudnitsky's idea of doing geography was much closer to geography as a natural science than according to a humanities approach. And this is where the conflicts came from, because he focused, for example, on the geomorphology of the Carpathians for his habilitation thesis. Yet it was not only about the disciplines, but also the focus of the work that was
a little challenging, and I'm sharing here with you a photo of the Ukrainian studies courses in 1904, because there were large conflicts arising from the question if Shevchenko Scientific Society is supposed to do any kind of public outreach of popular science or not. Here's the only bigger attempt to do such a thing. And it led to a huge conflict because especially the natural scientists were largely excluded from this particular project. You will, for example, not find Stepan Rudnitsky here. And Hrushevsky's opposition at this point funded the Petro-Mohila Society for Ukrainian Scientific Lectures, which, however, could not profit from NTSH's rich state funding. So this is another story how an anti-Hrushevsky bloc was formed, and I thought I would highlight such things because usually they are not part of a master narrative of the golden age of this period. But also, I think they clearly show what the idea of implicating a certain knowledge culture has on doing science in practice when it comes to the distribution of funding and such a question if popular science is desired. I cannot enumerate all the different impacts of the specific localization of НТШ in this period in Galician space and all the impacts on this knowledge culture. I will just give you a very few short examples. I think, which are instructive here. Federov's anthropological research began in a very usual way. In 1903, like many other physical anthropologists, he started to do them in caserns and hospitals. Yet after considering this research with a pivotal French anthropologist, Léonce Manuret, he went to Boyko, Hutsul, and Lemko villages and studied them really village by village. This is practically a French approach to physical anthropology, which Vogt imported to НТШ, and of course he also instructed his mentees at НТШ in such a way. For example, Ivan Rakovsky is relevant here, who later even became head of НТШ in the interwar period. Another example, the statistical commission around Stanislav Nestryansky followed a specific Czech-inspired way to deal with the presumed falsifications of the Habsburg state census by Poles. So also here, it's very clear that we have an impact made by the Habsburg Empire of the Habsburg discussion culture and the Habsburg culture of problematizing such falsifications in the realm of nationality issues. Finally, we have such a civilizational discourse in the Habsburg Empire, according to Polish elites, both academics and politicians, Ukrainian, or back then called mostly Ruthenian language by them, according to them, lacked the maturity to be a language of high culture and higher education. Please notice that I'm really trying to problematize such problematic ideas. This was one of the pivotal arguments for decades, and in particular, the Galician regional fraction of НТШ greatly adopted this viewpoint and argued time after time at the Museum for the Ministry of Culture and Education against it by showing the successes that НТШ actually brought, particularly to verify that this Polish narrative is nonsense, which of course it is. We could go on with such examples, but I hope you saw where I was going with it. If you're interested in more, I'm happy to give you lots and lots of them. I will skip these, I think, very well-known issues about Hrushevsky stepping back from the presidency. I think it's much more interesting if I'm dropping a bit more words now on World War I and the interwar period, as I think this is a little bit less known. Regarding World War I, we have lots and lots of different tendencies because НТШ here splits into a bunch of individual histories, of little groups trying to represent the association, but remained very problematic. So, for example, some scholars
were directly caught by the Russian army after the occupation of Eastern Galicia in 1915. For example, Volodymyr Okhrimovich, who was then de facto the acting local director of NTŠ, was caught and sent to Siberia. Hrushevsky was imprisoned as well. The bookstore manager of NTŠ by then was imprisoned, and so on and so forth. So this is what happened to a lot of people who stayed in Lviv. Many other НТШ members went, especially to Vienna, but also other destinations. We can observe a large mobilization for the Ukrainian political cause. Lots of scholars who are putting all their efforts and all their intellectual achievements into this issue, this idea of justifying the Ukrainian nation in languages which they can communicate in. So especially in German, but we find also publications a lot in English, in French, and we even find Hungarian brochures, etc., etc. So there's a lot of such a kind of mobilization going on. But of course, we have also people who were mobilized to the Habsburg army. Some scholars found the possibility to escape the direct military service on the front by pursuing other tasks. For example, Stepan Rudnitsky and Stepan Tomaszewski, they were, as part of their military service, stationed in Vienna and involved in the propaganda work for Sychovi Strelci. So they were directly appointed for such a thing. Other scholars were released from military service to work as teachers, or rather propagandists, at the Ukrainian POV camps. Many leading НТШ scholars found themselves in Vienna, as I said, in the Institute for Cultural Studies, which was founded by a friend of Rudnitsky's. It housed Українська культурна рада, which was also involved in issues of higher learning. And de facto, the acting НТШ leadership here was present also in the very same office of Українська культурна рада. We had here Stepan Tomaszewski, who was the acting director then de facto. We have Stepan Rudnitsky here. Ivan Rakovsky was involved. Stanislav Nestriansky as the most important legal scholars here. They worked together on political memoranda, but also on propagandistic or popular scientific works of very different kind. As for the local affairs of НТШ in Lviv, the buildings of НТШ, especially the Akademichny Dym, but not only, were used frequently by the military and therefore heavily damaged, especially when the Russian army was there. Some stuff was voluntarily stolen, damaged, burned. Manuscripts of almost finished publications, and as well as notes, cultural goods, etc., were destroyed. And cleaning up all this mess, rescuing what was there, inventorizing what was there, is actually a task that occupied local НТШ for so long that even in the beginning of the 20s, not all of that was done. Of course, the Polish-Ukrainian War was equally problematic. Specific scholars were persecuted by the Polish army. Stepan Rudnitsky describes in a letter to a friend in the US that de facto his apartment was searched several times and he was hiding for weeks. At some point, there were political attempts to get him out of such a situation, to give him a free passage to Vienna. That did not work out. In the end, he went by foot, putting his scholarly knowledge into practice. He knew the Carpathians like maybe nobody else, and he found his way through what is called in Polish a green border, which according to the Carpathians was actually green. This is one of many of such stories, but it's a lot of such individual stories, which I think should be put in the foreground as an explanation of why НТШ's work was quite irregular for at least a decade, even though several people tried to put it into a regular working regime anyway. So this is really influential for the interwar period as well. Indeed, in the interwar period, I will highlight a few tendencies of what's going on. НТШ was now much more interested in public outreach. The point is that in the Habsburg period,
NTŠ got lots and lots of state finances. Politicians put efforts into getting them. Particularly, it was possible as a legal in the legal system of the Habsburg Empire because an association could represent the rights of a nationality which were inscribed into the Habsburg law. And this meant that НТШ could get more and more funds, basically all the time. And this possibility was, of course, great because it contributed a lot to the scientific work, to printing, to building up the museum, etc. But it also meant that people who were not in charge felt that НТШ was a common good. Politicians who were responsible for getting НТШ this finances thought they had a right to ask НТШ what to do. For example, doing public outreach, being more responsible for preparing school books, etc., such kind of tasks, because there was such a concept that НТШ was a common good, because it was representing this particular rights. This is also what the politicians in Galicia problematized, and therefore they demanded that НТШ would focus more on Galician affairs, while the circle around Hrushevsky did otherwise. And what happens in the interwar period when the circles which were really disappointed by Hrushevsky took over is exactly that they started doing what Hrushevsky denied them to do. They did much more natural sciences. They founded even a bacteriological laboratory, etc. So the Natural Scientific Commission was, section was really much more active in this period. There was much more public outreach as well, much more attempts in doing popular science, as well as other like antique history, etc., was pursued intensively, archaeology, and so on and so forth. But at the same time, we have a new problem in interwar Poland, because in interwar Poland, all the state funding was cut all of a sudden. The funding was cut. We had lots of political problems. We had members which were absent all the time. And we had a multiplication of the task this society was taking on itself by representing all the diverse interests of all the members. And this is, it just has been too much in my interpretation, because what we can see in the interwar period, that apart from the Zapiski and НТШ, which also start appearing in a much lesser frequency than before, but apart from that, we can see that commissions are editing their journals for only 3 volumes in 20 years. Of course, we can attribute that to all the issues following World War I, but we can also attribute it to the issue that in the hostile environment in the Second Polish Republic, there was simply not a proper financiation for all these ideas and things that the scholars wanted to realize. What else changed is that НТШ was not anymore the only center of Ukrainian science. So scholars were, of course, mobile, much more mobile. They moved. They could now teach at Ukrainian Free University, at the Ukrainian Institute in Warsaw, at the Bohuslavska Akademia in Warsaw. They could work at the Berlin University in the framework of the Ukrainian Scientific Institute in Berlin. There were so much more new opportunities, which were all politically funded, of course. We cannot go into detail about all of them. I just want to highlight that НТШ was even outside of Soviet Ukraine, not anymore the only center of Ukrainian science. And this is, of course, something that also contributed to the fact that all the projects which were started could not be conducted in the same consistent way as they could be conducted in the pre-war period. Other projects we have is a memorialization. We have a celebration of jubileums of Ukrainian important figures. We have an Ivan Franko room in the library where the parts of the former private library of this poet and former НТШ member were presented. There was the building of a whole archive of the Ukrainian national movement in Galicia, collections for a museum dedicated to the period of 1914 to 1921. So memorialization and remembering was a very important practice. As well, when scholars had their jubileums, usually they had an academy in their honor, as well as when members died.
there was such a proper association culture, which actually shows the cohesion of this association despite all the problematic times. There were projects of compiling and standardizing knowledge, especially the Encyclopedia Ukrainoznavstva, the groundstock of Western Ukrainian knowledge culture, with scholars from inside and outside НТШ in the contributing. Especially here we can see an important influence that especially scholars from Czechoslovakia, both in Podkarpatska Rus, today's Zakarpattia, or the Ukrainian institutions in Prague and Podjebrady were contributing. I guess the cooperation with the All-Ukrainian Academy of Sciences, especially since 1926, is very well known. Scholars going to Soviet Ukraine and often regretting it. It's also an important factor for the history of the society. The best example of pre-war НТШ scholars who were a part of that is again Stepan Rudnitsky, who took a position in Kharkiv. After a few years there, was sent to the Solovki Islands and 4 years later was executed for supposed collaboration with German fascists, as his files from the security service say. The extent to which and the frameworks in which field research was allowed was also very often hindered. They required permissions in Poland, and very often they were not given. I can go into lots of details about all these things, but I think I shall skip them for the sake of our time. So I think it's a good idea to come to a brief conclusion here at this point. So different specializations, but also different challenges according to the respective regional hierarchies and power relations, as well as the question of funding are decisive in both the pre-war and the interwar period. The cooperation between scholars from Western Ukraine and former UNR was also all but smooth in the interwar period. This is maybe also a factor to mention on the side. My plaidoyer would be, especially for the interwar period, to research these institutions, not just separately, but through the lens of connectivity, mobility, and cooperation between Ukrainian institutions. This hasn't been done yet, but I would think this is a very important and fruitful task for historians of science and scholarship. In my book on НТШ until 1918, I argued that these issues of mobility, transcending borders, in this case of Habsburg and Russian empires, and transcending language groups all over Europe was a crucial resource for the early НТШ, and I would be very curious to learn if we can make a similar diagnosis for the interwar Ukrainian networks. So in my opinion, the golden age of Ukrainian scholarship in the pre-war period was possible due to three factors. There was not such a competition for НТШ as a center of Ukrainian science and or scholarship. НТШ was more and more state-funded, which means there could be a consistency in the project and not just donations which occur in a much less frequent manner, as well as there was the specific distributions of all available funds to a much more narrow approach, much more narrow fields of science. Instead of this, what happens in the interwar period, that basically all different fractions in НТШ want to follow their ideas to some extent. Especially when there were not enough funds to make it all happen. So as for our finding on the knowledge culture, let me very quickly sum up with the few last points. There was a predominance of studying ethnicity, ethnic history, language, and literature, as well as intellectual history in a positive fashion, mostly meaning editing memoirs or letters, over legal and natural sciences, which in the very idea of early geography, as Rudnitsky took it over from Habsburg scholars, was even not anything less patriotic, by the way.
We have a biological understanding of nationality through which extensive studies in physical anthropologies could take place in such a framework. Ethnic arguments for nation building, nationality have a strong predominance over civic ones. And this is not an issue born out of НТШ, that's absolutely clear. But it is further emphasized and justified in early НТШ's Ukrainian science. Acknowledging processes of ethnic hybridization with a desire to unmake them, the idea of who is Ukrainian, what is Ukrainian, what is not, was rather stiff and not always integrative. We can see that along lots of discussions, what's to do about the so-called Rusyny Latiniki, the Ukrainian-speaking peasants of Roman Catholic faith. And it, in general, promoted a knowledge culture that was not very much accommodating the diversity of Habsburg Galicia. That's from my side. I hope my tour de force on НТШ and knowledge culture in the period I tried to highlight was not too intense. In this regard, I'm very happy to answer any questions or add on any details you might be interested in. For now, дуже дякую. І слушна зміна назва пізніше. І 75-річчя, як я розумів, канадського НТШ. Я починаю, власне, з листом, написаний в 1904 році від отця Михайла Зубрицького до Михайла Грушевського. Тут є 3 томи праці Зубрицького, і канадський НТШ, очевидно, є співспонсором того видання. Пізніше скажу трохи про тих інших, але той другий том має переважно листи, автобіографію Зубрицького, щоденники і різні інші матеріали. Вибачте за неправильні наголоси, і як кілька слів я би хотів вияснення від людей, котрі ще говорять або читають по-старогалицьки. Шанець дня 11 вересня 1904 року. Високоповажений пане професоре, на ваше цінне письмо з 27-го, повідомляючи мене про мій вибір на дійсного члена Наукового товариства імені Шевченка в історичній секції, не відписував я скорше по тій притоці, бо довідався припадково, що від'їжджаєте з Львова на довший час. Я сліджу все за науковою працею в нашому товаристві і маю те пересвідчення, що ваш і других щирих робітників невтомний труд около розвою науки вийде на хосин руського українського народу. Хоча деякі темнаки, вирощені на забачканнім галицькім ґрунті, і мечуть щирі і завзятуючі роботі колода під ноги, то все ж щирий труд переможе людську глупоту і дивацьку завість. Свій вибір на дійсного члена вважаю великою честю для себе і старатися буду про спроможності працювати і надальше для спільної нам цілі. Дякую сердечно за переведення свого вибору і остаю з правдивим поваженням Михайло Зубрицький. Забачканим спеціально, я би хотів, як хтось може перекладати це для мене. То значить, що цей лист покаже нам? Я думаю, перше, значення дійсного члена НТШ. Що то означало в тим суспільстві,
що то було призначене для отця Зубрицького. І то значить, що зрозуміли, що його вклад до української науки був такий поважний, що сільський священник міг стати дійсним членом. І то це була велика рідкість. Друге є термінологія українського руського народу. Ми побачимо, той пов'язане, очевидно, в титулі Грушевського теж, Україна Руси. І ми мусимо застановлятися, направду, що то означало для того суспільства того часу, той перекид свідомості. Ще одна справа є справа ортографії чи орфографії. Це значить, хоч мова віддалена, і для мене надзвичайно цікаве є, і може ті, що знають краще, то є вже принаймні Грушевський був 10 літ в Галичині, як він отримав той лист. Як були перші роки для Грушевського, розумієте, галицьку мову того часу? Письменна мова, що не існувала на Сході ще в тій формі, а вже розвивалися галицьких земляк. Але ми мусимо пам'ятати, що новий правопис, це був такий важливий фонетичний правопис, тільки був запроваджений до шкільництва в 1890-92 році. Поволі різні українські установи прийняли той правопис. Ще одна справа, і дуже добре, що мій попередник вже говорив про різні неспокійні часи в НТШ. І ви то бачите у отця Зубрицького, що вже, хоч він сидить далеко від Львова, він є добре інформований, що діється. І я мушу казати, що пізніше були різні нарікання від тих провінцій, що той Львів робить. Чому такі сварки і чому, як ми потребуємо єдність. Ще одна справа була, він сказав, що я зроблю те, що я можу. А що він мав на думці? Як він прийняв членство, він казав, але треба розуміти, хоч вже залізниця була, то є 6 чи 7 годин до Львова. І я фактично грошей не маю на ту дорогу часто. І також я є священник. І часто у нас є функції, де я не можу бути у Львові. Але також покажу пов'язання, власне, того суспільства. І тут доктор Рода дуже цікаві речі пише про суспільство і науку, як творилися. І такі, як Зубрицький, були рідкі, що стільки зібрали, але вони фактично, ті люди в провінції були і священники дуже важні для етнографічної комісії, для різних інших. Вони були ті, що були зв'язані з тим народом і могли заложити чи закладати нові контакти. А потім значення НТШ. Ті, що пам'ятають те, що я остатньо казав, пам'ятаєте, що я почав ту лекцію від сварки, несходження між Франком і Зубрицьким, де Зубрицький писав, що наш НТШ має робити, що є потрібне для нашого народу, і народ, ми тільки можемо бути європейським народом, як у нас буде наука, і через то є наука для народу. І Франко відписав, ні, то має бути наука для науки. Що тут ми бачимо вже та дискусія, як відбувалася. Але може трохи звертати увагу на Грушевського, що я навчився від перекладу і видання Грушевського англійською мовою. Я думаю, для тих з вас, що вже прочитали «Цілості України Руси» українською мовою, чому дивитися на той англійський переклад? А тут я би казав, з різних причин є то, що різні ступи є написані науковцями про ті томи Грушевського і їхнього значення.
І особливо я звертаю увагу на 4-й том. Тема. Ну, ті, що, може, забулися. Окей. То є про Литву і Польщу. То є другу серію томів Грушевського. Бо тут наш консалтинг-едитор, науковець, що писав, є дуже знаний спеціаліст історії польської Річ Посполити чи Жеч-Посполити Роберт Фрост з університету Абердін. І він написав про науку у Львові того часу. Але хоч би є давно в контакті, ще його окуляри є польські. І мої окуляри іншого формату. І є велика дискусія на інтернеті, де він дивиться на науковий світ Львова того часу, а мені здавалося, що він до великої міри не зрозумів, який великий поступ робив українці через той золотий період науковий. Як змінилося, власне, відношення між тими науками. Ну, і також про певні загальмування науки з польської сторони. Після того, що Грушевський отримав ту катедру з тою цікавою назвою. Я дуже вдячний докторові Родові, бо я щойно мусив перекладати. Я думав, no, concrete science, concrete scholarship, конкретна вишеншафт doesn't work. Але в словниках concrete має то значення англійською. Precise, much better. Я радий на то. Але ми з професором Фростом, направду, і багато навчилися, принаймні, я вважаю, я навчився від нього, як він, і міг представити інше становище. Може, і через той ступ є цікавий для прогресу науки і розуміння того. До великої міри, я думаю, то є зв'язане з тим, що нетипове в Європі було, що не університетська освіта і наука стала найважніше для українців, але фактично наука, що відбувалася коло НТШ. I think it maybe was a tactical error of the Poles. То значить, до певної міри гралося щодо науки, би казали, що то є, очевидно, державна підтримка, є можливості були на то, через те, що українці мали інші можливості, творили свою науку окремо в НТШ. І тут би було цікаво, я би хотів від професора Рода чути його погляди. Я думаю, останнє декотрі з вас почули про шанецьку коляду, що відбувається. Я ніколи не чув перед тим про Тіну Кароля, мушу казати, але то, очевидно, є ті речі, що я не розумів. Але через той спів на Софійській площі багато людей довідалися, власне, про праці Зубрицького і його зібрання тих колядок 1885 році. І я думаю, то для нас то є важливо подумати, що була Галичина того часу. І чому я то кажу? Бо Іван Франко отримав від отця Зубрицького ті коляди. 19 з них, але тільки одна була, власне, про Софійський собор. І через то зробили сенсацію в певному сенсі, принаймні в науковому світі. Але Франко передав з Львова, це фактично одинокий, можемо казати, в руках українського руху чи народників публікація до міри наукова була «Зоря». Але він передав до Києва через дві причини. Одна, очевидно, і тут Франко зробив велику помилку. Він казав, тут є, пишуть про, і співають про Софійський собор, де ж в далеких горах, де люди ледве, може, і чули про Київ, і, напевне, не про той собор. То був, між іншим, певний погляд інтелігента, що забув, що до віри я можу доказати сьогодні. Але то є менш важне, ніж друга причина.
він переслав, власне, до тих колег, що підтримали український рух в Галичині, але також, щоб видати в київській стороні. А чому так? То є важне. Бо вже в Києві був науковий журнал. Журнал на якомусь рівні, і через то бракувало в Галичині для українського руху. Але натомість той журнал видався російською мовою. І велика дискусія почалася через то видання тої коляди. Але я думаю, як дивитися на то, можемо казати, що бракувало для одної України і що бракувало для другої. Імпульс науковий був фактично ще з Києва і з великої України. Можливості, щоб творити науку українською мовою, були в Габсбурзьких землях. І тут разом вони дійшли до нової ідеї. Я думаю, також є дуже трудно говорити про ґрунт науковий в Галичині того часу. Певне питання є, чому поволіше розвивалася наука в Галичині, ніж би сподівалися. Частина то зв'язана з мовним питанням, я думаю, що дуже довго дискутувалося в Галичині. А друге, до великої міри, то є ті зміни після автономії Галичини в 60-х роках, що означали не для русько-українського руху не все позитивне, як поляризація науки йшла в Галичині. Але тут вже було, я думаю, нове покоління, від якого Грушевський і інші коло нього могли вербувати ще покоління науковців, котрі зробили, очевидно, як гроші були, зробили, я вважаю, чуди наукові у Львові. То почалося, я думаю, через дві причини. Перше, русини мали свої установи, Ставропігію, Матицю і так далі, але як вони не розвивалися, власне, з часом і мовно особливе, вони не творили тої науки, що би могли творити. Вони тратили одне покоління. Не що русофили і старорусини не залишилися при науці, але менше з них були, ніж були попередні. Що треба були нові інституції. І в тим перерібки НТШ були надзвичайно важне для того покоління. Я би казав, що є ті причини, що я буду називати то the scholarly turn of НТШ. Перше, що в Великій Україні в Києві Коницький, Антонович радили, що треба творити ту науку у Львові. Що товариство Шевченка має бути науковою, має бути наукове товариство. І додали до того потенційний профіль Академії наук, хоч ми чули попередньо, як природничі науки, математики не були ті побажані Грушевськими різні, але вже думали такий профіль такого наукового товариства, що могли бути з часом університетом чи ширше якась установа. Друге, що справа була мова. Що ті в Києві казали, що ви мусите видати українською мовою ті речі. Та мова до міри була найважніша, щоб творити сучасну українську мову. Через різні перипетії, але принаймні якась наукова мова існувала в Галичині через ті 20 років, що було надзвичайно важне для творення нової української культури і ідентичності, і мовне питання через то важне.
Ми вже чули, і ви вже знаєте, чому той золотий вік через ті науковці. Що би не були їхні сварки, що б не були несходження. Як ми маємо профіль і час Грушевського, Гнатюка, Франка, і думаємо, що обмеження кількості тих членів, очевидно, і з часом провадження нової практики, що би були тільки певні члени, щоб мали право голосування. Як статистики правильно, в 1899 році було 33, що мали право голосу щодо рішення тих наукових справ. То було важливо, щоб утримати НТШ при науці в той час. Список того, що вони робили, то чудо, я не поставлю, але треба думати, записки НТШ, як дивитися на ті роки, що то був такий вже квартальник, що вийшов, що стільки ми видаємо. Той перший том Зубрицького, тут, що є, для тих, що не читали, то є його наукові статті, і, думаю, більше, ніж половина було видане в записках. Але стільки інших публікацій, про які ви чули, джерела до історії України, пам'ятки української мови, етнографічні збірники, матеріали до етнології, літературні збірники, бібліографічні видання, які ми будемо чути пізніше, показують, до якої міри вони зробили свою роботу на високому рівні. Ми читаємо ті статті до сьогодні. Декотрі були вже більш зв'язані з культурою і з політикою. Я думаю, особливо про літературно-науковий вісник, що видалося там в Галичині до революції 5-го року. А з часом, ми могли казати, відійшли від наукового формату повноті. Ну, і найважливіше, останніх, принаймні, останні роки для декотрих з нас, історія України Руси, що видалося українською мовою, бо треба було направду мати науку, доказувати існування якогось українського народу. Прийнялися через ту термінологію Україна-Рус, спільно видалося. Очевидно, велика наука є Грушевського, але треба думати про кріпаків також. Ті студенти, що мусили писати свої семінарійні роботи, зібрати архівні матеріали, як було гроші, очевидно, краще, як ні, через якийсь обов'язок. І в тим історія України Руси є спільний проєкт того середовища, що є надзвичайно важливе. Але були мінуси видані українською мовою. Направду, той зовнішній науковий світ, навіть чехи, поляки, тільки звернули увагу на німецький переклад 1906 року. До того, що видалися якоюсь світовою мовою чи визнаною мовою, було трудно переконати той науковий світ поза Галичиною зацікавитись тим. Також, я би казав, ви чули про ті проблеми суспільства і науки, вимоги до Наукового товариства Шевченка, що вона би виконала те, що є потрібне. Були ті, що і навіть писали, Зубрицький противник пише, що за що пощо видати трудно зароблені гроші наші на такі видання, що ніхто не буде читати. Треба видати те, що є потрібно для народу. Ми чули про підручники, є інші теми також пов'язані з ними. А потім на кінці, чому золотий вік? Я вже написав недавно тому статтю про професора Омеляна Прицака і творення Українського інституту в Гарварді. Як очевидець, але також як науковець, що зібрав такі матеріали. Потім я побачив одну річ. Тут ми чули про студенти, що бунтували проти своїх професорів.
Присак пише, що то був срібний вік. І що для нього золотий вік то є 20-ті роки в Києві. Дивно було, бо, звичайно, золотий вік є первісна, і той срібний вік є той залишки, що робиться пізніше. Але в таким я не знаю, чи я ходжуся навіть з тою ідеєю. Але Присак в своїх статтях, як зібрав ті гроші на гарвардське чудо, як ми називали то в той час, казав, що то має бути висока наука, має бути, а науки для науки в декотрих статтях. Але як дивишся на його статті пізніше, ти довідишся, що він каже, чи би була Україна 17-18 року, як перші б не були висока наукова роботи зроблені. Ми не могли мати свою державність без того періоду творення української культури. І що то означало? А тепер ви, діаспора, маєте зафундувати ту науку, як хочете колись мати вільну Україну. То, значить, також зв'язано до міри з політикою. Але що направду, я думаю, є великий успіх того золотого віку НТШ, є, що ставили Україну на науковій мапі світу. Вони мали зв'язки з товариствами по цілій Європі, мали свої контакти, науковці шукали тих контактів. То не існувало 30 літ перед Першою світовою війною. Величезні зміни того суспільства, науковий світ змінився, українська наука існувала, але також в певному сенсі, особливо в Галичині, але також пов'язане з Великою Україною після 5-го року, але в Галичині конкретно творилися покоління людей, професіоналістів, що би називалося до міри середньої класи, пов'язане з наукою. Дякую. А як хтось не бачив ці колядки, третій том Зубрицького має видання всіх тих колядок. Дякую нашому доповідачеві. Запрошую до слова Ксенію Кібозинську. Її доповідь має заголовок «Повоєнні, емігрантські, енциклопедичні та краєзнавчі проекти від 1949 по 93 роки». Зараз перевірю. Мене тут добре чути і серед наших учасників на Zoom. Маю надію, що так. Ми чули від двоє дуже істориків про НТШ і їхню діяльність. Я хочу, може, такий більш особистий погляд дати, що НТШ мені означає як бібліотекарка і як це мені виглядало в 91-му році, коли я почала працювати в Гарварді. А можете уявити, я почала в січні, і який це був феноменальний рік, і далі, наступні роки, не було Вікіпедія, не було Google Maps, не було дуже мало англомовних видань, а до мене зверталися різні люди, бізнесмени, які хотіли подорожувати в Україну, люди, які досліджували родинну історію, студенти. Ми маємо тут один студент, який був якраз того періоду. Письменники, які хотіли зображити Україну. Нічого не знали про Україну, але хотіли якось мати
Так, наприклад, Енн Райс, знана письменниця про різні ті, які ж, як це, Дракула, чи я вже забула. Вона хотіла, один цей роман навіть відбувся в Києво-Печерських лаврах, і я допомагала. А я про Україну дуже мало знала. Я просто виросла, ходячи до суботньої школи, мала матуру, але моє знання було нуль. А тут до мене звертаються. Хочуть знати біографії про письменників, композиторів, художників, демографічну інформацію, географію, щоб я їм перекладала документи. Більш деякі були навіть такі складні питання від правників, які були люди, які були в Штатах, які не хотіли повертатися через якісь загроження людських прав. І я мала їм якусь адвокатську справу розірвати, ну, якось пояснити про Чорнобиль, так тощо. Що я мала під рукою? Ну, слава Богу, енциклопедію українознавства була вже загальна частина, словникова частина, але це не дуже допомагало для тих, що не знали українську мову, і це було більшість людей. Було хоч Ukrainian Concise Encyclopedia, АЕУ перша, енциклопедія в Україні тільки до літери Х. Ой, як я чекала тих наступних 3 томів, не можете собі уявити. Були ще інші довідкові видання, була Львівська українська загальна енциклопедія, була українська мала енциклопедія, але вони мені не дуже допомагали. Радянська енциклопедія, я ще і до сьогодні ані разу там не зверталася за інформацією. Це не енциклопедія, але історія місті сіл Української РСР. Далі мені, то є не що інформація важна, але організація того. Області, райони, районні центри, сели. Це хоч мені давало ключ, як комусь допомогти, щоб шукати за довіряючу інформацію. Тут маєте це, що було на моїх полицях, і далі є на моїх полицях. Це порівняючи до сьогодні, де хтось може мене запитати про якесь місцевості, я можу по Google Maps шукати, про якісь людей, я можу знайти на українському Вікіпедія. Тепер існує понад 600 енциклопедій українською мовою. Я маю лінк, я не буду зараз показувати, але це є по всіх різних країнознавство, етнографія, музика, література, політологія, освіта. Я навіть тут даю деякі приклади. Гриби, повна енциклопедія, рух опору в Україні, одеські історики, тільки одеські історики, Шевченківська енциклопедія. Мені вже змінився світ, і мене вже не потребують. Вже існують, так, не потребують. Було дуже мало видання англійською мовою. Я зробила такий ключовий пошук по англійська мова на предмет Україна до 91-го року. Тільки 1500, багато того не дуже корисне. Були переклади історії України Дорошенка, Грушевського, історії України, ті англосаксонські, Чемберлен, Кларенс Маннінг, W.E.D. Аллен. Був Субтенні, це також була дуже важна річ. Стелла Гринюк, Джон Пол Гемка було про Галичину, що це також мені було корисне. Джон Армстронг про націоналізм. Була серія брошур, буклетів Фонду українознавства також. Дуже гарна серія. Прицак там мав про Kievan Rus is not identical with Russia.
Про літературознавство було трошки менше, але Юрія Людського було різні книжки, Григорія Грабовича «Towards the Ukraine History» було для мене дуже допомагало. Маленька книжка, але могла якось з тим працювати. Переклади також мало. А тепер, порівняючи від 92-го року до тепер, англійською мовою, новіші книжки понад 4 тисячі, що це, знаєш, світ так змінився. Також для мене, я зверталася до видання НТШ, етнічні групи Південно-Західної України далі. Спеціально в 90-х роках, ще перед інтернетом, я могла ту велику карту розложити, і дослідники могли знайти місце народження своїх предків. Це вони хотіли бачити. Це що ж їм дійсно давало зв'язок. Я вже згадала Юрія Людського, Ukrainian Literature, Reader's Guide. Також дуже мені важне було Towards an Intellectual History of Ukraine, an Anthology of Ukrainian Thought. Далі є потреба мати підручників, документів в перекладі навіть сьогодні. Що то є просьба задалі таке думати, як далі видавати такі книжки, які мені допомагають допомагати людям, які мають мало знання про Україну. Я дам трошки короткі пояснення, як цей п'ятий еміграційний етап НТШ виглядав в 47-49 році. Члени себе знайшли там в Німеччині і поволеньку вже, як вже з Німеччини мігрували в Штати, в Канаду, нові відділи поставали в США в 47-му році, в Канаді в 49-му, в Австралії в 50-му. Навіть був відділ в Netherlands на короткий час. І багато того всього було ініціативи Володимира Кубійовича, який відновлював діяльність зі 47-го року. Були зустрічі в Мюнхені і в Мітенбаді, і в Берхтесгані, де вони рішили створити таку справу енциклопедію українознавства, і вони тим займалися Кубійович до смерті, до 85-го року. Мали великі здобутки. Я дивлюся на час, я буду, може, не аж так детально говорити, щоб залишити час на запитання, але було продовження серія записок, які вже професор Франк Сизен говорив, хроніка НТШ, нові серії, бібліотека українознавства, український архів, це були ті важні краєзнавчі збірки. Канада також мала свої різні видання, археологія України, Ярослава Пастерника, Степана Килимника, Український рік, народний звичай і тощо. І я навіть брошуру приготувала в 2009 році, де я мала бібліографії всіх тих видань, і треба, може, до сучасності це принести. Тепер про ті енциклопедичні проєкти. Ціль була знання про Україну для українців. Це було головне. Що це було суцільний ясний образ території, людності і культури, всеукраїнський характер. Там мало зібрати найбільше числа українських учених, брати участь в тим. І це мало вийти в двох серіях загальних, де було по предметах, так як економіка, історія, і гаслова або словникова частина. Це
постала на чужині в умовах Великого Ісходу із рідної землі після закінчення Другої світової війни на чужині. Знайшлося чимало українців-науковців. Це, власне, ті українські науковці, позбавлені своїх верстатів праці, підняли той проєкт і його реалізували. Мені це дуже сподобалося, це речення, в своїх табірних кімнатах, переділених коцами. Бо так і моя мама все говорила про той час. І це було брак наукових бібліотек, малі, скромні гонорари, якщо були які-небудь, але все одно за 2 роки вийшло 3 частини першого тому. Я думаю, що через те, що вони просто мали ті обставини, що то так швидко прийшло. Так як я вже згадала, головні редактори Бійович і Зенон Кузеля, до того взяли участь колектив, 120 авторів, 48 рецензентів. Там це такий був підручник на 20 предметів. Перша частина першого тому вийшла у 49-му і третя частина того першого тому в 52-му році. Це дуже швидко все це зорганізували. Словникова частина трошки довше потягнулося, але в 55-му році почали і завершили в 95-му році. Це всього разом 10 томів. Я далі знаходжу, що це і корисне, не все, що є в українськомовній енциклопедії, знаходиться в англомовній енциклопедії. Також обставини енциклопедії українознавства контра української радянської енциклопедії. НТШ почали свій проєкт, і це в радянській Україні сиділо вже проєкт, який почали в 20-х роках, але не видавали. Було спочатку оголошено, що за 12 років будуть 50 томів. В 32-му році це зменшилося до 40, тоді до 20. Приготували 3 томи, але в 33-му році московська цензура заборонила і знищила перший том. І ми не знаємо, де матеріал підготовка до того енциклопедії. Але якщо в 49-му році почала праця на енциклопедії українознавства, то тоді швидко вони завершили свій проєкт. Починається в 56-му році, вже в 65-му році закінчили. І це дало тих редакторам і авторам енциклопедії українознавства. Вони ж не мусили журитися про більш такі конкретні природознавство, математику. Це нехай ж є українські радянські енциклопедії, вони могли тепер звертати увагу на більш українознавчі предмети. Вже в 47-му році була ідея видати енциклопедію і в англійській мові, по-німецьки, французькій і іспанській. Що це вже вони знали, що це буде така робота. І вона йшла паралельно з працею української енциклопедії. А той АЕУ, Ukrainian Concise Encyclopedia, то вийшло вже в 63-му році перший том і в 71-му другий. І було навіть відгуки серед неукраїнців. Lowell Artillett дуже хвалював енциклопедію, що це the authors have utilized the latest and most authoritative research, including some Soviet works, and have maintained a high standard of scholarship. It is to their credit that they have not used polemics or written in rancor a story which is one of the almost unrelieved tragedy in modern times.
At the same time, it is, as the editors tell us, a Ukrainian view of Ukraine. Швидко я бачу час. АЕУ-2, Encyclopedia of Ukraine. Мало бути 4 томи, вийшло всього 5. Дискусії починалися вже в 75-му році тут у Торонто і в Нью-Йорку. І завдяки Канадським інститутам українознавства вони прийняли на себе фінансування та редагування і переклади. А головні редактори були Кубійович аж до його смерті, і потім це перейняв Данило Струк. Юрій Людський відповідав за переклад. І кожний том передбачили по 800 сторінок. Перший том вийшов в 84-му році, а п'ятий в 2001-му. Я мусив чекати, щоб комусь відповісти на питання на «у». Українське, українська, український, можете так. Я можу тут обійду ще того. Я хотіла дати, може, так при кінці вам ідею для порівняння, як це виглядає. Польський біографічний словник розпочатий в 35-му році, далі триває. Є зараз на літері Т, це є том 53-й, знаменитий біографічний словник. Вони, я би сказала, краще дають інформацію і більш дослідження, більш є примітки, ніж наша, але подумати, скільки теж триває. Або французький біографічний словник, який тепер сидить на літері Л, розпочатий в 35-му році. Що це велике досягнення, що тільки через трошки довше, ніж 40 років вийшли 4 енциклопедії. Я думаю, що це повинні НТШ всі бути горді того. Всі ті енциклопедії англомовного слова, енциклопедії, зокрема, становлять не тільки візитну картку нашої національної тотожності, але і вагомі козир боротьбі в російсько-імперською історіографію та її послідовниками за визнання окремішності українського народу в сім'ї вільних народів світу. І я думаю, на тим варто завершити. Тільки хотілося дати, що далі продовжується та робота. Енциклопедія української діаспори і енциклопедія сучасної України. І про регіональні видання я не буду говорити, але я думаю, що було важливо, що зробити великого з того способу. Вони мають свої позитиви і також ні. Там дуже часто бракують, наприклад, індекси, що це взагалі дивитися на 500 сторінок і хоче знайти біографії про когось, це дуже важливо і неможливо. І на тим закінчу, щоб просто дати вам думку, де йти далі з тим. Дякую за увагу. Дякуємо доповідачам за дуже цікаві доповіді. І тепер запрошую всіх до запитань і дискусій. Можливо, навіть серед наших доповідачів будуть певні між собою якісь спостереження чи запитання. Якщо немає інших, я маю дуже багато. Дякую. Це були фантастично цікаві доповіді, всі три. До професора Роуд, де можна буде почитати вашу статтю? І на фотографії, які ви показували, там була значна частина жінок. А все, що ви згадували, були чоловічі імена. Хто були ці жінки? Це до вас питання. До професора Сисина, я вже забула.
Actually, давайте я просто перше питання, а тоді підемо далі. Okay, maybe I will quickly start with these questions. First, where are my articles? Many of them you will just find on my ResearchGate, whatever is open access. So far, I didn't write too much in English. There are 3 papers. 2 of them are open access. One is in East-West Journal of Ukrainian Studies, where I'm writing about this issue of the popular science. My paper on the research of the Hutsu lands is in the Kritika Explorations in Russian and Eurasian History. And of course, there is the book, which is available in open access. And of course, everybody's cordially invited to read it. Maybe you can copy paste the German into DeepL. Maybe that would helpful. It would be helpful. Unfortunately, I wrote it in German because I mean, I regret that now because of course I can see how it limits the readership. Should be either in English or Ukrainian actually. But in German-speaking academia, we are just forced to publish our first books quite quickly, and we have quite little support in making that in English. We have both from the perspective of more time and the perspective of some financial support for that, for proofreading, etc. So I decided to do this in German for very pragmatic reasons. I'm sorry, I heard that a lot so far. I hope someday in history somebody might find it worth translating into Ukrainian. That would be even more worthwhile, I guess, than into English. I would be very happy if such a possibility ever came up. On this photo of the scientific courses, or Ukrainoznavчі курси, as Hrushevsky called them, there were 3, 4, 5 names for this event in 1904. The point is in НТШ we barely have any woman in the pre-war period. For example, there is a lady who sells books at the bookshop of НТШ in the Prosvita building, Rynok number 10 in Lviv in the pre-war period. Then there is in the Buchalteria of НТШ there works Hrushevsky's, I guess, was a niece, some relative, yes, some young female relative of his wife, Maria Hrushevska. She worked in the Buchalteria. But as for the scholarly members, there was actually only 2 of them. One is Katerina Antonovich, who was appointed Disney Chlan НТШ at this moment when Volodymyr Antonovich died. But according to my knowledge, she barely interacted with НТШ у Lwowie. And the second one is, unfortunately, I lost the name. She is the first Ukrainian medical doctor from Galicia who got her PhD in medicine in Switzerland. And she's for 2 or 3 years active, writes a paper and I guess 2 or 3 reviews. But these are the only females who are really active in НТШ in the pre-war period. In the interwar period, it diversifies a little bit, but not too much. In my book, I have only a very short chapter, which is basically highlighting why, unfortunately, there are so few women in НТШ in the pre-war period. And it's, of course, because of the Habsburg education system. To become really a member of НТШ, one has to have at least a PhD. And if we keep in mind that in the Habsburg Empire, women were only allowed to start studying at universities from 1900 as fully inscribed students, then unfortunately we also know very quickly that well, the conditions to get a PhD are very set and or were very set for women at this point, and it also, of course, impacted НТШ in such a way. Among the students, for example, of Hrushevsky's school, I guess we find only one woman at Lviv University. So, of course, particularly in the conservative Greek Catholic environment, which did not really, in many cases, encourage women also to pursue higher studies,
that was another obstacle that prevented women. So all the people you can see here, or you could see in these photos, these were women who were maybe inscribed in the university, or visitors from the Russian Empire, who came there, for example, from St. Petersburg or from Kiev, or who were part of the emigre community which lived in Lviv. Or just the kids of some НТШ members, of some people who had such an idea that it was a great idea that their kids receive any kind of higher education in Ukrainian for at least 3 weeks, if they maybe don't even have a proper chance to do that at the university, especially for subjects which were not taught in Ukrainian language at Lviv University. So this is where these women in the photo came from. And in so far, there's a lot of a sad story behind it, but also a story how НТШ provided a different environment for science and scholarship as the university could not provide it at this point for many, many people. Дякую. Я буду цитувати свою попередницю і підкреслити, що це було, як ти казав, фантастично цікаві доповіді. Так що дуже вам дякую. І моє запитання є властиво таке запитання, що ну, до всіх трьох з вас. І йдеться мені про місце філософії і філософських студій, філософських праць в діяльності НТШ. І мене цікавить, чи були дискусії, і взагалі, як виглядала справа сприйняття філософських дискусій, філософських семінарів, філософських праць в НТШ. Бо і це мене спонукало те, що ви, професор чи доктор Роде, згадали про наставлення деяких членів НТШ до таких питань, таких дисциплін, як зоологія. Дехто міг сказати, ну це є така загальна наука, універсальна, вона, чи ми хочемо пріоритет ставити на такі творчі. Ну, так само філософія може мати дуже такі універсальні виміри. І мені і очевидно, я знаю, що є філософська секція, філософсько і історична секція, але чи бували такі випадки, що хтось такий, як Євген Маланюк, я навіть знаю, чи він був, чи Євген Маланюк був членом НТШ, чи хтось знає? Frank, Dr. Rhoda, do you know if Євген Маланюк, one of the philosophers, I think Czyżewski was a member of НТШ, right? Дмитро Czyżewski? So, мені цікаво, чи бували випадки, що такі філософи хотіли щось друкувати, щось видавати, а казали, наприклад, тому що Маланюк дуже цікавився Кіркегором, чи нам того треба в НТШ. Я знаю, це дуже таке специфічне питання, і шкода, що Тараса Закидальського вже нема серед нас. Тарасу, може, дай натхнення комусь. Але я думаю, що це дуже важливе питання для нас, коли ми бачимо, як взагалі питання України, українських студій, української науки переступає нові межі і границі і набирає такий профіль набагато більшого такого універсалізму. І філософія – це є такий, мостик до такого універсалізму. So anyway, I hope my question was understandable, Dr. Rodin. Ви також, Франк і Ксенію, якщо бажаєте, прошу. В редакцію НТШ і Смолоскип.
Є праці Володимир Пасіка, Тіара Продана, рефлексії, конклюзії, думки і тіло. Є історії філософії, Ірина Гузар, Україна в орбіті європейської мислі. Але не багато. Він сказав, що Київ був членом, і Чижевський сам був членом. Ну, я знаю, що НТШ видало його 4 роки. Мені цікаво було знати, чи такий як Чижевський брав участь у праці НТШ, бо я знаю, я маю його той 4-томник, що НТШ видав Чижевського, але і Богу дякувати, що отим НТШ доказує, що воно цікавиться філософією, but, ті дискусії, because то є така постійна дискусія українство по відношенні до так званого універсалізму, and it's a kind of, то є така тема, що якраз науковці повинні тим цікавитися. Okay, did I go? Wait, okay, I assume Dr. Roda doesn't want to answer at the moment or can't. Що я би думав про це? Перше, трудно уявити, що Чижевський би співпрацював з кимсь. Очевидно, він не прийняв правил гри в Гарварді, що треба вивчати англійську мову. Вважав то як образи і вернувся до Європи, щоб з тим не бавитися. Може хтось має більш конкретну інформацію, але з того, що я чув, я не думаю, що то були казати його досягнення були в організації науки. Він радше був науковцем. Ні. Окей, а був дійсний член, а може я помиляюся з тим. Я би хотів, може, розширити це питання, бо також одна річ, що ми не дискутували, є пов'язане не тільки з філософією, але також з теологією, з богослов'ям. І я думаю, як ми говорили про періодизацію НТШ, я думаю, надзвичайно важливе є, що той рух на творення науки почався в 80-х роках 19 століття. І до великої ті гдиби історії, як поляки би казали, як би сталося, як то би було 10 літ чи 15 літ пізніше. І, очевидно, церква була інакше на початку 20-го століття і, очевидно, як вже Шептицький вже передав ту посаду. А в певному сенсі я би казав, що секулярність галицького суспільства, принаймні в інтелектуальному житті, відбувалася через те, що вони мали інший плацдарм, ніж церкву, нарешті. Як ми говоримо про попередні роки, де церква була фактично майже одинока установа, тільки були ті НТШ творив щось цілковито інакше. Просто уявіть собі, що Франко як би міг творити, як церкви би мали більше впливів. Ми добре знаємо, що принаймні в Північній Америці Богачевський навіть не пустив будь-яке відзначення досягнення Франка. А то не відповідає на то, бо я не маю конкретне питання, як працювали НТШ разом з філософією, але я думаю, головна
справа може бути, що філософія як математика була дуже розвинена на Львівському університеті. До міри ті студенти того університету мусили до міри вивчати стик своєї філософії, а до якої міри було творення філософічної думки, я не знаю. Воно, що я би казав, принаймні, що до УВУ, я думаю, і далі ніхто не має права захистити дисертацію перед іспитом філософії. І то затрималося від першого законника, то це ставляє величезні труднощі в подвійне, чи є ті аспіранти чи докторанти підготовлені, і чи є ще професори, що можуть задати ті питання, але принаймні законник затримується. Ще запитання? Чи можна задати питання? Львів, Кушнір. Так, давайте дозволимо Ліліянам. Okay, I'm sorry I didn't hear you in the beginning when you changed the microphone. I'm very sorry. I hope I'm not repeating anything. I'm not an expert in the history of НТШ in the post-war period so much that I could safely say what's not so much discussed. So I will just rely on you there. As from my experience working on НТШ in the pre-war period, of course, we have a historical philosophical section, but I never found philosophy here discussed as such. I'm quite sure if we examine літературно-науковий вісник at this in this period a little bit closely, I'm sure we will find one or the other short contribution on philosophy. But these contributions, even though, well, de facto they were not, the літературно-науковий вісник was not always published by НТШ, according, well, at least to the legal position, but in fact it was the same people sitting in the same building. Naciuk, Hroszewski, and Franco, who edited that. But that then again was not, in my opinion, the publications were rarely an outcome of discussions at НТШ as such. So I would stay with my opinion that there was no profound discussion around that in НТШ itself, even though you might find something in the Vysnik. In the interwar period, I also didn't really come across philosophical studies. Rather, at Український університет, there could have been some basic course, just like Український таємний університет у Львові. But as far as I know, Ivan Merchuk, who wrote a bit more on philosophy, was only becoming in the post-war period and not before. I'm not sure if he, for example, taught philosophy at Український університет. But in general, I think that philosophy was really also marginalized, and of course, I tend to have a thought that it is in line with my explanations and understanding of Ukrainoznavstvo at this period. Професор Кушнір. Чи можна задати питання, колеги? Будь ласка. Будь ласка. Я хотів би задати питання до доктора Ксенії Кібузинської. В вашому доповіді нічого не говорилося про енциклопедію Наукового Товариства Шевченка. Багатотомне видання, яке вже видано 5 томів під редакторством почесного голови НТШ в Україні Олега Купчинського. Це раз. З другої сторони, відносно записок НТШ у Львові з 90-го року до даний час видано понад 50 томів записок Наукового Товариства Шевченка. Ця традиція продовжена, і вона видається, там, зокрема, і історично-філософська секція, і етнографія, і музикознавство, і мовознавство. Все це є. Чи відомі вам ці речі?
Якщо ні, то, можливо, ми вам можемо передати до НТШ Канади, щоб ви мали, вивчали, працювали. Звичайно, що це мені є знайоме, але моя доповідь була на енциклопедичні проєкти від Енциклопедія Наукове Товариство 40-х років до 91-го року, а це все є більш недавні видання, що було брак часу по нашій, ми вже 15 хвилин трошки продовжили. Я мусила дуже швидко свої останні слайди і не мала часу більш детально говорити, але так, мені знайомі всі ті видання, і у нас є в нашій бібліотеці, що я дуже вам дякую за це, що Енциклопедія окреслили Наукове Товариство Шевченка, це для нас є дуже важливе. Я думаю, і для вас також. Ну так, але брак часу. Ще одне питання? Не бійтеся. Я також гратулюю і вдячний всім доповідачам за прекрасні доповіді. І, доктор Роди, я хотів би вас заохотити, якщо ви будете, кажете, що він не є спеціалістом, але що ви, може, стали ним, переходу на еміграцію, тобто тяглості міжвоєнної імміграції з повоєнним часом. І це особливо важне, тому що зараз відбувається величезний виплив наукового потенціалу України. І це має свої, щоб вжити слово, науку для того, як переходити в новий світ і як організуватися. До професора Сисена я маю несамовито багато величезних питань, але я тільки висловлю два сиромудрі зауваги. Ви сказали, що чому читати Грушевського? Вступи, так, але також є дуже добрі примітки і також навіть поправки є. Але хотів дуже подякувати, що ви згадали 4-й том. А також ви сказали, що ви цікавилися, як потрапив Грушевський розуміти галичанин, але він був галичанин. Чому то є проблема? Так, очевидно, кожний том має, і особливо 4-й том має дуже цікавий приміток, поправлення, і, очевидно, присутній є прекрасний перекладач з нами. Потім, щодо галицтва Грушевського, я думаю, буде бунт Хомщині. Як ви далі там кажете, я там був під час святкування пам'ятника, і з того, що я бачив між місцевими людьми, ніхто би не казав, що його народження повне означало щось пов'язане з Галичиною. Так. Але щодо розуміння мови і так далі, я не знаю, може є якісь досліди. Очевидно, були постійні дискусії щодо тої жахливої галицької мови на великій Україні і так далі. Але щодо вивчення, чи філологи тепер вивчають власне творення тої наукової мови, не можу казати, я просто не свідомий, чи то посувається вперед. Дякую. Мені закінчити, чи ти хочеш? Ага, ну то ще раз дякуємо нашим доповідачам. Сьогодні була надзвичайно цікава секція, яка нагадала нам, поставила діяльність НТШ в глибокому історичному контексті і значення для історії, для теперішніх днів. Ще раз усім дякую і дякую всім слухачам за
за увагу, за зауваження і запитання. Ще раз дуже дякую. Дякую, професор Кознарський, за дуже гарне проведення нашої першої частини, але буде продовження. І я хотіла попросити нашу референт конференції, щоб вам коротенько розказала про наші наступні плани щодо нашого святкування. Прошу. Хочу вас повідомити, що друга сесія нашої конференції буде через 5-6 тижнів, буде 8 березня, і це буде якраз співпадати і частинно святкувати Шевченківське свято. Наш доповідач тоді буде доктор Сергій Біленький, який є присутній, і він буде говорити на тему, пов'язану із розвитком національної ідентичності протягом 19 століття, включно із впливом науки і інтелектуалів. Так що заохочую вас слідкувати за дальшими точними інформаціями. І дякую всім за участь, і особливо нашим доповідачам і представникові, і ті, що помогли технічно в цій справі. Дякую. Дякую всім. До наступної зустрічі. І тепер маємо каву, чай, солодкі, де ви зможете поспілкуватися з нашими чудовими доповідачами неформально. І доктор Роде, пане Кушнір, дуже вам дякую, що ви долучилися, і надіюся, що ми наживо побачимося незадовго. Всього доброго, дякую. До побачення. Всього найкращого. Дуже дякую вам за запрошення. Гарного дня, гарного вечора. Дякую.